На залізничній станції Хмельницький очікують люди. Найближчий потяг за розкладом – Хмельницький Перемишль. Він прямує через Львів. Білет на цей потяг має місцевий житель Валентин Коваль. Каже, їде до дітей у гості, показує документ про вакцинацію. Ми зарані ще літом пройшли вакцинацію, для того, щоб мати відповідний папір. Її видає сімейний врач в поліклініці. Називається свідоцтво про вакцинацію або сертифікат вакцинації. Потяг прибуває на другу колію, стоятиме 2 хвилини. Стюарт Олег Чорний перевіряє документи у пасажирів. Тест чи що? Ой, як, вакциновані чи тест, чи що? Доходимо ще, відправляємо. Від сьогодні пасажири поїздів, які курсують між містами, повинні мати додаткові документи, розповідає начальник вокзалу станції Хмельницький Михайло Мігаль. Додатково повинен бути документ, який підтверджує про проходження повної вакцинації або отримання одної дози. Або може необхідно мати на руках негативний тест, ПЛР-тест або експрес-тест, який діє на протязі 72 годин. Неповнолітні пасажири не повинні їх мати, пояснює Михайло Мігаль. Також обмеження, за його словами, не поширюється для тих людей, які подорожують приміськими потягами. З приводу повернення грошей за білет пасажирам, які не мають додаткових документів, Михайло Мігаль каже. На звичайних, на общих обснованнях, якщо людина не представила той документ, який, значить, виходить, що він сам винний, і це не вина залізниці. Про нові правила переїзду залізницею каже так місцевий житель Дмитро Карпович. Заборона, мені здається, трохи дивною. Чому не можна так само, як раніше, переміщатися, просто отримуються карантинних обмежень. Санітайзер, маски. Мої друзі, вони з Америки, і в них є ковід-сертифікати, у мене є в дії. Це, як завжди, зі мною. Я вважаю, що це непогано, і я сам медпрацівник. Копію постанови про правила автобусних перевезень між регіонами показує водій автобуса, який прямує до Польщі, Володимир Ковальчук. Повинна бути або прививка на коронавірус, або повинен бути тест на 72 години. Тільки таких пускаємо пасажирів. Або документи, що підтверджує отримання однієї дози, дводозової вакцинації. Володимир Ковальчук додає, водіїв також перевірятимуть. Транспортна інспекція і поліція – це їхні компетенції перевірити нас. Штраф 17 тисяч на водія і 17 тисяч на фірму. Очікує свій автобус Єлизавета Добжанська. Каже, має електронний сертифікат про вакцинацію у додатку «Дія». Внутрішній та зовнішній сертифікат на вакцинацію. Тобто після я вже отримала, можна сказати, 2 вакцини і підключила одразу. До якого часу діятимуть додаткові правила перевезення пасажирів, в документі не зазначено, розповів начальник залізничного вокзалу станції Хмельницький Михайло Мігаль. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.